На екрані кадри з акції протесту ввечері 23 лютого у Києві. Тисячі людей вийшли висловити незгоду з рішенням Одеського суду по справі Сергія Стерненка. Біля офісу президента зібралося близько тисячі людей. Через заворушення поліцейські затримали щонайменше 17 людей. Подібна акція у Дніпрі пройшла мирно. До будівлі обласної прокуратури прийшли близько 200 людей. Відомо, що дві великі групи активістів із нашого міста того вечора приєдналися до мітингів в Києві та Одесі. На думку учасників акції, вирок Стерненку є політичним переслідуванням. Тому що це свавілля. Судове свавілля, правове свавілля. Це неповага до законів нашої держави і до самого головного з нашого закону – це Конституції України. Те, що сьогодні відбулося з Сергієм, це лише перший спалах. Ми повинні вийти, бо якщо ми за нього не скажемо, він не має змоги тепер розмовляти. 23 лютого Приморський райсуд Одеси оголосив вирок екс-лідеру місцевого правого сектору Сергію Стерненку. Активіста підозрюють у насильницькому нападі та викраданні місцевого депутата, а також у незаконному зберіганні зброї. Розгляд справи тривав 5 років. Стерненка засудили на 7 років тюрми з конфіскацією половини майна. Засуджений із рішенням незгодний. Провину свою заперечує. Справу називає політичною. Це вирок не мені. Це вирок тим тваринам, які організовують політично мотивовані переслідування. Наразі Сергій Стерненко перебуває в Одеському СІЗО. Адвокати активіста просять перевести його до Києва, бо переконані, перебування в Одеському СІЗО несе загрозу життю Стерненка. Прокурор Одещини зазначив, заяву про переведення буде розглядати керівництво слідчого ізолятора. Ці прохання подані до керівництва державної установи «Одеський слідчий ізолятор». Вони будуть розглядатися керівництвом цього ізолятору відповідно до закону про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в кримінальному провадженні. За законом в них, якщо не помиляюсь, 3 дні для розгляду цього питання. Відповідно, воно буде розглянуто і надана мотивована відповідь щодо наявності відповідних підстав. Також захисники Стерненка заявили, що якнайшвидше подадуть апеляцію на вирок активісту. Стас Коновалов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.